Систему оповіщення в торговельному центрі запустили штучно. Протягом 2 хвилин з зали вийшли всі клієнти. Всі двері при цьому відчинилися автоматично. Тетяна Романова під час евакуації була в приміщенні. Почувши оголошення про пожежу, разом з усіма вийшла на вулицю. Жінка розповідає, в цьому магазині буває часто. Проте раніше навіть не думала про свої дії у надзвичайній ситуації. Ні, це наша халатність. Ні, це наша недбалість. Ну, не знаю. Молодці, спрацювали, напевно, добре. Цілком позитивно, тому що після тієї біди в Кемеровому, звичайно, молодці, що проводять такі акції. Правильно робити. Безпека понад усе. В закладі, крім функції оповіщення, активні дві системи пожежогасіння – локальна і глобальна. При спрацюванні цього датчика система розуміє, що більш серйозна загроза, і включається друга система, яка розділяє зал на дві частини, відокремлює, локалізує пожежу такою суцільною водяною стіною. Тож, у випадку сильної пожежі торговельну площу, а це приблизно 7 тисяч квадратних метрів, зальє водою до 20 сантиметрів. В продовження перевірки розгорнули пожежні рукава, проте вони не витримали натиску води та вирвались. Як пояснив директор торговельного центру, засоби пожежогасіння, а саме рукава, що квартально здають на перевірку та сертифікацію. Тож, в тому, що так вийшло, провини закладу не вбачає. У будь-якому випадку ми, звісно, замінимо всі. Ми навіть подумаємо про те, щоб знайти, можливо, гідранти більш високого класу, промислового, які використовуються не в приміщеннях, а які використовують, можливо, в пожежних машинах. Проконсультуємося з ДСНС, які аналоги більш серйозні. Як запевнив директор торговельного центру метро Тимур Цасідзе, недоліки з гідрантами обов'язково усунуть, а в іншому готові гарантувати безпеку для своїх клієнтів. У разі виникнення якихось екстрених ситуацій, персонал магазину достатньо компетентний, щоб евакуювати всіх своєчасно і забезпечити безпеку в першу чергу людей. По завершенні перевірки інспектор зробив висновки. Як показали результати, системи в цілому справні. Питання до їх працездатності, в принципі, як такових, глобальних немає. Всі вони спрацювали. Перевірки будуть проводитись принципово, і всі заходи, які будуть вигадані, будуть запропоновані відповідними документами. Протягом 2 місяців інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірять понад 1200 закладів. Серед них – торговельні, розважальні центри, школи, дитячі садочки та інші. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.